Протягом кількох годин районні депутати ухвалили ряд рішень. Та одним із найголовніших стало прийняття бюджету на 2018 рік. Бюджет прийнятий, бачили і кількість проголосувавших за бюджет. Є надія, але перед нами стоять виклики. В першу чергу це збільшити надходження до місцевого бюджету. Як з цим справимося, час покаже. Але якщо справимося з надходженнями, збільшимо надходження, то відповідно будуть більш забезпечені і зарплати технічного персоналу, ДНЗ, працівникам ДНЗ, інших галузей освіти і культури. Звичайно, бюджет кращий, ніж був у прошлому році. Ну, ви знаєте, є в нас питання по цьому році по заробітній платі, але всі кошти, які ми мали, ми спрямували. Закриємо по можливості і думаємо, що, дасть Бог, все буде добре. Відтак перейшли до чи не найактуальнішого питання. Під час стихії, яка пройшлася Закарпаття минулого тижня, у числі найбільш постраждалих населених пунктів було і Тячівське Вонігово. Тоді кілька десятків, а то й сотня будинків опинилися у воді. Підвали, а з ними й продукти харчування, які там зберігалися, просто плавали. На понеділок, вівторок вже буде дана сума коштів, яка потрібна для того, щоб ліквідувати це, щоб течія не йшла через прорив. Ліквідовуватися вона буде шляхом регуляції русла, тобто русло знову буде відкидуватися від промива. Друга, на жаль, ми поки що не можемо зробити 3,5-4 метри глибина води. Ніяка техніка туди не зможе зайти, поки ми не заберемо русло. Відповідно, аби провести ці аварійні роботи, потрібні немалі кошти. За словами начальника водного управління, джерела фінансування поки розглядаються. Є ймовірність, що допоможе у цьому питанні і Держводагентство. Чим зможе Держводагентство допомогти? Тому що в 2015-2016 році були об'єкти, які виділялися кошти, які фінансувалися. Тобто, зокрема, Біловарці ми виконували за кошти Державного агентства. До сесії була зібрана комісія, де ми обговорили питання, які першочергові заходи ми маємо зробити. Вчора дане питання піднімалося і на сесії обласної ради, і в сесії обласної ради також буде звертатися до Кабінету міністрів, так і сьогодні є наше звернення. Розглянули депутати кілька програм із розвитку району. Відтак, про стан боротьби зі злочинністю на Тячівщині відзвітував і начальник місцевої прокуратури. За його словами, рівень злочинності порівняно із минулим роком значно знизився. Завершили засідання сесії привітаннями із прийдешніми святами і гарною колядою. Хоч не пошито, голова, не вечірка, нічого.